коли населення має бажання вкласти кудись кошти, то інвестиційні монети – це один з найпривабливіших інструментів для довгострокового вкладення. Тому що, по-перше, ці монети не обкладаються ПДВ, а зливки або монети, виготовлені іншими державами, вони обкладаються податком. І, по-друге, коли ці монети здаються, також людина не сплачує податок з прибутку фізичних осіб. Тому всі операції не оподатковуються. Ціни на ці монети встановлюються щодня і в залежності від коливання курсу золота. І якщо подивитися на історію зміни ціни на золото, то ми бачимо, що він постійно зростає.